голова Макарівського районного суду Київської області збив на смерть нацгвардійця на блокпосту в столиці. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. За інформацією відомства, близько півночі голова Макарівського райсуду Олексій Тандир та на автомобілі Lexus, рухаючись по проспекту Берестейському, на смерть збив 23-річного військовослужбовця Національної гвардії України. За даними правоохоронців, суд на перебування суддя перебував у стані алкогольного сп'яніння. ДБР повідомило, що суддя відмовився від проходження огляду на місці, його доставили в лікарню з метою виявлення стану сп'яніння. Слідство у справі здійснюватиме Державне бюро розслідувань за процесуального керівництва Київської міської процедури. І також варто зазначити, що стало відоме ім'я нацгвардійця, якого у Києві збив суддя. Його звали Вадим Бондаренко. Йому було 23 роки. Родом він із Черкаської області. Не хороші новини, на жаль, таке стається, і сподіваємося, що суд обере правильну міру запобіжного заходу і кожен понесе відповідальність за дії, які він здійснює. Ми сьогодні з колегами обговорювали цю новину. Як не круте, на жаль, такі події трапляються. Так, і ми відрізняємося вигідно від наших ворогів росіян у тому плані, що винні за такі вчинки вони караються обов'язково. Зокрема, зважаючи на те, що такий високопосадовець був за кермом у п'яному такому вигляді, в п'яному стані, на підпитку і призвів до смерті молодого хлопця, який насправді був нацгвардійцем і просто захищав свою батьківщину тут. Також з'явилася інформація оперативна про те, що у загиблого цього хлопчини залишилося троє дітей. Він солдат строкової служби, його батько та брат теж на фронті, а жінка з дітьми наразі за кордоном. Страшно уявити взагалі, що можуть зараз відчувати його рідні та близькі, дізнавшись про цю новину, особливо його батько та брат, які, перебуваючи на фронті, там напередку, захищають наш спокій, наш мир, взагалі існування нашої держави. Дізнаються про те, що якийсь чиновник вирішив напитися і за кермо сів і вбив їхнього сина та брата. Взагалі не вкладається в голову. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки з цього приводу, як потрібно карати таких людей, які, зрозуміло, навіть у мирний час не потрібно сідати на підпитку за кермо, а тут мало того, що він був п'яний, так ще й у комендантський час людина їхала за кермом і призвела до такої трагедії. Ну, неймовірно, коли щодня ми під обстрілом перебуваємо нашого ворога, і кожен день можна загинути від ворожої ракети. Виявляється, є ще така от змога, так би мовити, і загинути від автівки якогось п'яного чиновника. Це неймовірно. Просто і ми висловлюємо співчуття, вся команда телеканалу «Апостроф», батькам, усім, хто дотичний до цього страшного горя. Це неймовірно страшно. Звичайно, словами важко підтримати, важко передати, але лише разом ми усі сила. І ми дякуємо нашим оборонцям за те, що зберігають наше небо. Ну і те, про що я говорив, чим ми відрізняємось від росіян, від рашистів, тим, що ми робимо висновки і караємо винних. І ось з'явилася також оперативна інформація буквально зараз, що новим головою Верховного суду України обрано Станіслава Кравченка. Я нагадаю, що ось буквально на минулому тижні був такий резонансна новина. Ось, будь ласка, новий, новообраний голова Верховного суду України зараз на ваших екранах. Звідки він з'явився, чому його призначили? Нагадаю трішки в контексті, що на минулому тижні колишній головний суддя, його спіймали на хабарі 2,7 мільйона доларів. Я нагадаю, це така сума, яку можна було б запросто перетворити, акумулювати у сотні дронів, які допомогли б і стали б очами для наших захисників, або взагалі перетворити їх у, до прикладу, пікапи. Але оцей от чоловік Князів вирішив чомусь, що він буде собі оці кошти десь там собі під матрацом зберігати. Так? Тому бачимо вже швидка реакція нашої влади, що є новообраний суддя, винні покарані, винних далі продовжують досліджувати всі матеріали справи, судять цього Князєва, а новий суддя вже є. Також думки з цього приводу, друзі, пишіть. Ми переходимо далі до наступного.